На початку нового 2018 року у миколаївських пологових будинках народилося троє немовлят – самі хлопчики. Найпершим на світ з'явився маленький миколаєвець в пологовому будинку номер 1. З малюком та його мамою познайомилась Тетяна Філіпова. Для 27-річної Аліни Сніткової ці пологи були першими. Жінка каже, коли зрозуміла, що все починається у новорічну ніч, трохи нервувала. Такую новогоднюю ночь, в принципе, мы думали, что персонал будет праздновать, все-таки все мы люди, вот. Но нас приняла дежурная врач Ежова Наталья Алексеевна. В общем, также была очень грамотная акушерка, Алина ее зовут. И, конечно же, Игорь Иванович, он нас до этого вел немножко, вот. Но, к сожалению, он не смог поприсутствовать на родах. Вот. Но тоже всем большое спасибо, всему-всему персоналу, и врачам, и детским врачам, и акушерам-гинекологам. В общем, всем огромное спасибо. За словами Аліни, пологи розпочалися об 11 годині 31 грудня, а о 1 годині 35 хвилин 1 січня синочок вже народився. У пологовому залі разом з Аліною був її чоловік. Ми прийняли рішення з мужем, з супругом моїм в місті рожати. Він мене дуже підтримував, і медперсонал не був проти. Я дуже обрадувалася цьому. Тому все так швидко і произошло. Хлопчик народився здоровим, вагою 3 кг 150 грамів та на зріст 49 см. Ім'я малюку батьки обрали заздалегідь. І вже навіть прямо у пологовому будинку отримали його перший документ. Ми його вже назвали. Більше того, приходив регістратор із ЗАГСу, да, так розумію. Його назвали Снітков Федір Дмитрійович. Лікарі вірять, хлопчики, які народилися на початку нового року, стануть захисниками для своїх сімей, а також для нашої країни. Я би хотів би сказати, що народження першого дитини на світ, да, мальчика, мальчики – це мужественні захисники нашої родини, нашої України. І хочу пожелати всім крепко-крепко здоров'я, благополуччя, удачі, успіху в роботі, в житті, в любві. І хотілося б пожелати, щоб в цьому році, в ближайшее час, закінчились воєнні дії на нашій рідній, незалежній Україні. Тетяна Філіпова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.